Ранок Житомира розпочався з приємних сюрпризів. На чемпіонат з греко-римської боротьби приїхав успішний спортсмен, чемпіон 32-х Олімпійських ігор в Токіо з греко-римської боротьби, народний депутат України, фракція «Слуга народу» Жан Беленюк. Народний обранець приїхав підтримати юних спортсменів, бо ж як ніхто інший розуміє, наскільки це для них важливо. Пам'ятаю себе 9-річним, саме в цьому віці я почав займатися греко-римською боротьбою, їздив на подібні турніри і розумію, наскільки це серйозний етап для становлення вас як майбутніх борців, які будуть прославляти нашу державу на міжнародному рівні. Юні спортсмени розповідають, щасливі від того, що вдалося познайомитися з Жаном Беленюком. Дітвора мала змогу поспілкуватися з народним обранцем, попросити у нього професійні поради, поділитися власними досягненнями. Зізнаються, така зустріч надихнула їх боротися за перемогу набагато запекліше. Це дуже класний борець, і я з дитинства дивився за його кар'єрою, він мені дуже подобається. Дуже хотілося б взяти призове місце. Якщо б не він, не сильно хотілося б тут боротися. Мені дуже приємно, що він приїхав, щоб більше виграти і більше медалі, як він получить. Жан надихнув мене на перемогу. Народний депутат України каже, нині можна спостерігати за позитивним завершенням, що стосується реалізації як президентської програми «Велике будівництво», так і спортивних магнітів. В цей рік у нас був рекордний бюджет більш ніж 7,5 мільярдів гривень на розвиток нашого напряму. На наступний рік закладено за держбюджеті. Я сподіваюся, буде проголосовано саме таку саму суму для того, щоб всі програми, підготовка наших олімпійців до зимньої олімпіади, підтримка спортсменів, тренувальні збори, розбудова спортивної інфраструктури, все було на належному рівні. Голова Житомирської облради Володимир Федоренко наголошує, приїзд Жана Беленюка у Житомир – значна подія для жителів не лише міста, а й усієї області. Приїзд олімпійського чемпіона – це велике досягнення для нашої області. Для цих маленьких наших юнаків, наших спортивних героїв, приїзд олімпійського чемпіона, він запам'ятається на все їхнє життя. Вони будуть на нього рівнятися, вони будуть мріяти, щоб досягти найвищу нагороду в спортивній кар'єрі – це олімпійську медаль. Та не чемпіонатом єдиним. Після відкриття чемпіонату з греко-римської боротьби народні обранці поїхали оглянути спортивну школу «Авангард», яка увійшла до програми президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво». У її рамках по всій країні реконструюються та будуються спортивні об'єкти. Зокрема, за минулий рік вдалося здати сотню таких локацій. Іде мова про стадіони, про басейни, про такі, один з тих 100 за моєю спиною, які ми сьогодні відвідали, спорткомплекс «Авангард». Минулому році була здана перша черга в рекордний термін за півроку. В цьому році планується до кінця року здати басейн «Авангард», друга черга цього спорткомплексу. Нині розвиток спортивної інфраструктури демонструє, що для команди президента України Володимира Зеленського «Слуга народу» спорт є одним із пріоритетних. Спорт сьогодні пріоритет, тому що останні кілька років бачимо зростання і бюджету на спорт фактично вдвічі. І це велика заслуга, в тому числі Жана, який є першим наступником профільного комітету, який сьогодні лобіює спорт. І на цьому прикладі показує, доказує і владі сьогодні, нам всім загалом, і всім українцям, що спортом треба займатися.